Ми задумували цей проект досить спонтанно, але я вважаю, що це не випадкова історія. Ми знайомі досить давно, і особливо от ми давно познайомилися з Андрієм Дудченко і з Юрою Денісенковим. І, в принципі, так склалися відносини, що ми разом навчалися, а потім спілкувалися, робили виставки, і поруч в нас з'явилися майстерні. І от в якийсь період на початку війни, десь от півроку пройшло, скажімо, і ми зібралися в майстерні, і у Андрія Яковенка з'явилися музичні інструменти. Отак виявилося, що в нього з'явився практично повний набір інструментів, і ми почали грати. І зараз я вважаю, що це теж більше як майданчик для спілкування. От, і така мікроатмосфера, яка нас підтримує, і я думаю, що надихає. І з'явилася потім кімната, де ми перевезли інструменти, і на дверях було написано 222. Тобто, якось у нас дійшло до того, що у нас пішов перший концерт, і треба було назву гурта. І ми всі зібралися разом і вирішили, що найкращого варіанту немає, і буде 222. Звісно, дуже цікаво, що в гурті, ну, я маю на увазі під цією назвою 222, да, музичного гурту, скажімо так, да, який складається з художників виключно, бо це всі художники, які да, займаються мистецтвом сучасним, да, тобто роблять виставки, проекти свої, втілюють. Зараз в такий складний час музика, мабуть, є таким випуском енергії, не знаю, якось так. Да. Для нас вона нас об'єднує, якось допомагає нам пережити просто якісь складні моменти. Ми задумали все ж таки таку виставку, яка була би продовженням нашої атмосфери, яка перебуває на Петропавлівській, тобто це майже вже такий утворився сквот. І там майстерня біля майстерні, кімната біля кімнати, і виникла ідея у Андрія Дудченка зробити, ну, у нього був такий посил, якби об'єднати концерт і виставку. І ми поговорили, і якби вирішили, що дійсно, а чому би не зробити під цією концепцією кімната 222? Ну, таку подію. Тобто це не зовсім виставка, не зовсім концерт, але в цілому це концепція творча і дуже імпульсивна така. І це все треба сприймати разом, треба знати історію, треба розуміти, що це все в процесі знаходиться. Тобто це не стала така от концепція, що ми от зробили, і під цим далі роботи попадають в музей там чи. Тобто це все живе, тобто воно може бути так експозиційно, може бути по-іншому. І оцей живий формат майже квартирника такого, він присутній на виставці. Це певний настрій, який ми хотіли утворити тут, да, за допомогою картин, там, мистецтва різних періодів. Зовсім тут є ж і об'єкти, і картини, і графіка, і вільний такий, да, підхід. Тобто поєднання, можна сказати, не поєднуване. Да, тут, по-перше, різні підходи різних художників, да, тобто дуже які сильно відрізняються один від одного. Інколи це було навіть важко тут під час експозиції поєднати. Але в цьому і цікавість, що виникає такий діалог якийсь, може навіть протистояння таке, да, якийсь конфлікт. Ну, це чудово. Тут важливо, що майже немає кордонів, тобто вони зникли. Це все єдина історія утворилася, тобто ми спеціально робили експозицію, щоб максимально наблизити одну роботу до одної. Виставлені роботи різних періодів, і вони не впізнавані. Тобто, ну, наприклад, в мене там є рання картина, вона досить романтична, 2007 року. Я її взагалі майже ніколи не виставляв, вона зі студентських років. Якщо прочитати, тільки по підпису можна зрозуміти, що це цей автор. От. І в цьому цікаві, що все об'єдналося, але ми намагаємося розкрутити історію на початок і зрозуміти, звідки цей весь імпульс. От. Тобто, ну, це так, потенційно можна зрозуміти, що звідки коріння все йде. Самі роботи вони утворюють самі таку музичну якісь комбінації, да? Цікаві. Ось. Для мене це участь разом із моїми друзями в такій виставці великій, в гарному, теж знаковому місці. Якби і виставка теж знакова. І так співпало це, на жаль, із загибелью Антона, брата мого друга Андрія Яковенка. Він загинув героєм, захищаючи нашу країну. І це відбулось нещодавно, зовсім-зовсім нещодавно, ще не минуло і 40 днів. Тому ми зробили присвято йому.
І ця виставка присвячена йому ще тому, що Антон був такою людиною, яка дуже любила життя, мистецтво і музику, більш за все. Сам він був вчителем історії. Тож він, як і ми всі, любили його, любив нас. Дуже пишався такими друзями, які в нього були і є. І ми також пишаємось тим, що він був з нами. Тож кожен з нас, як окрема особистість, безумовно, індивідуальність художника у кожного своя, але можна сказати, що частково і завдяки йому ми зібрались і створили таку експозицію загально, що було не дуже просто зібрати це в одному місці. От. Ну і музичний аспект, безумовно, для мене особисто теж є важливим, так як саме музика об'єднала нас, давніх друзів, але художників. І от тут відкрився якийсь такий новий аспект творчості. Хочу подякувати усім захисникам України, які боронять нашу землю, які настільки мужні, настільки відверто роблять свою роботу, віддаючи і життя, і душу нашій країні. Для мене це важливий проєкт, тому що, по-перше, це проєкт про час для мене. Тому що ми бачимо себе в часі, да, грубо кажучи, тому що, по суті, тут роботи різних періодів, різних років. І він зібрався в такий більш музейний проєкт. І для мене важливо було побачити і себе серед своїх якби однолітків, однодумців, десь друзів просто, да? І побачити себе в часі, тому що є розльот картин в часі 15 років, 20 років є навіть такі моменти. Як ми починали і те, що зараз, по суті, ми залишились в цьому, да, і ми продовжуємо, і можна побачити якийсь рух. Для мене це, напевно, найголовніше в цьому проєкті.